Великий піст закінчується на свято Оверної неділі, а наступний тиждень називають Страсним, бо згадуються події останніх днів життя Спасителя на землі. В церкві проводяться особливі служби кожного дня, бо з ними пов'язані якісь окремі події. В четвер відбуваються богослужіння, які бувають тільки раз на рік. Це літургія Великого четверга, коли згадуються події саме останніх днів Христа. Вечором в четвер, я думаю, багато людей, багато наших полтавчан спостерігають в чистий четвер, як він називається, тому що в цей день буде добре прибрати своє житло, прибрати свою домівку, навести порядок, підготуватись, гідно зустріти свято Пасхи. І в цей день вечором читаються за богослужінням, яке розпочинається вечором в наших православних храмах в Полтаві, на Полтавщині, читаються 12 страсних Євангелій. Тобто це євангельські події, які висвітлюють саме останні дні Христа, його страждання, смерть, хресну смерть. І в цей день люди стоять свічками під час, запаленими свічками під час читання Євангелій. І після того люди приносять додому цей огонь з церкви. Це не той благодатний огонь, який сходить в Велику Суботу, але люди приносять додому, і є така традиція, на косяках дверей малюють хрести таким свічкою, і символічно приносять таке благословіння церкви до свого дому, до свого житла, з надією, вірою, сподіванням на те, що цей огонь, ця Божа сила буде таким символічним оберігом на весь майбутній рік. Щодо п'ятниці, наприклад, то вона вважається найсерйознішою і найтрагічнішою, бо сьогодні помер Ісус Христос. У церкві з алтаря виносять плащаницю, до якої цілий день можуть прикластися віряни. У суботу зранку відбувається чин відспівання плащаниці, тобто поховання. Пасхальна ж літургія розпочнеться в храмах з 23-ї години. Сьогодні православні несуть на освячення пасхальних харчів, від яких утримувалися під час посту. Та не все так просто. Освячуються пасхи, які печуться. До речі, пасхи печуться і фарбуються яйця в п'ятницю, в четвер, в п'ятницю. Освячуються пасхи, освячуються крашені яйця або крашенки, якісь ковбасні вироби, якась іще снідь, хто що забажає. Бажано не приносити ніяких алкогольних напоїв, зокрема горілки, вина і таку іншу. Це людина може безумовно принести, але це традиційно не святиться і до церкви цього приносити взагалі не треба, тому що церква ніколи не підштовхувала до споживання алкогольних напоїв, навіть хоч як вони вважаються і освяченими. Так що любі продукти, ну продукти наші домашні, звичайні, які ми споживаємо, і без яких ми прожили Великий піст, тобто без м'ясних страв, без сиру, без яєць. Цьогорічне свято особливо затьмарене війною в Україні, і церква, звісно, відгукується на людське горе. І наша єпархія, Полтавська єпархія Української православної церкви, весь Великий піст, і цими днями, зокрема, ми сугубо молимось за мир, спокій, злагоду в українській державі, тому що, мабуть, у кожної людини є свої певні якісь проблеми, певні недоліки, певні радощі, але всіх нас зараз об'єднує спільне горе. Це ситуація на сході України. І тому всі молитви Української православної церкви, яка є церквою свого народу і своїм народом, завжди є, була і буде, залишаються насамперед сьогодні про мир в Україні. Ті ж, хто не встигне через роботу чи інші моменти посвятити Пасху, не засмучуйтеся. Священники йдуть, так би мовити, на зустріч. І освятять її під час недільних богослужінь, починаючи з 8 години ранку.